Росія не закрила справу проти українських звільнених моряків. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці написав адвокат Микола Полозов. За його словами, нині триває ознайомлення з матеріалами кримінальної справи. Полозов наголосив, завдання захисту – домогтися виключення будь-яких несприятливих юридичних наслідків для звільнених моряків. Нагадаю, українців звільнили 7 вересня в рамках обміну полоненими в форматі 35 на 35.